Господин Кирилл Алексеевич, поздравляем вас с днем рождения. Все будет Украина. января, Ставрополь, Кирилл Алексеевич, с днем рождения вас, работаем. Кирилл Алексеевич, вітаю вас с наступившим Новым роком та вітаю вас с днем народження. Працюємо, все буде Україна. Ну що, хлопці? Ви вже добралися до сюди. Вітаю, Кирилл Алексеевич, вас з днем народження. Працюємо. І ми вже тут.